фестиваль «Нам потрібне мирне небо» зібрав вихованців дошкільних закладів Бердичева у міському парку імені Тараса Шевченка. Приурочений до Міжнародного дня захисту дітей, захід об'єднав малечу, яка у співі і танці виражала свою любов до України. Маленькі патріоти готувалися до виступу понад місяць. І от 2 червня на сцені парку готові були радувати своїх батьків, рідних вихователів. У кожному садочку є заготовки таких цікавих номерів, але це традиція в нашому місті 1-2 червня святкувати це свято саме в парку культури і відпочинку. І через те готувалися місяць, маленькі діти. Звичайно, цей захід проводиться за підтримки міського голови Василя Костянтиновича Мазура, управління освіти і науки, виконавчого комітету Бердичівської міської ради і за підтримки батьків. Вихованців наших садочків. Батьки зацікавлені в тому, щоб побачити кожну дитинку на сцені. І так само ми в дитячих садочках працюємо над тим, щоб показати особистість, розвинути її. І я думаю, що такі фестивалі – це найкраще таке представлення дітей. Легкі на підйом малюки з радістю беруться до справи, даруючи заряд позитивної енергії присутнім. Святково оформлена сцена налаштовує маленьких артистів на виступ. І все би й нічого, якби не вивіска «Тир», яка майоріла позаду виступаючих. Маленький, а все ж таки нюанс, не зіпсував свята батькам та дітям. Адже кожен присутній у парку цього дня отримав гарний настрій на увесь день, а дітлахи не лишилися без подарунків. Подарунки передбачені від міського голови – це канцтовари, олівці, пазли різноманітні, альбоми для малювання, тобто все, що необхідно для розвитку творчості малюків. І, звичайно ж, подарунки передбачили батьки вихованців і адміністрації дошкільних навчальних закладів. Там солодощі. Хочеться побажати, звичайно ж, кожній родині, кожній дитині міцного здоров'я, радощів, щастя і, звичайно ж, мирного неба над головою.